Пекінес – це маленький цуцик з приплюснутою мордочкою, круглими оченятами та висячими вухами. Ця тваринка – немов та іграшка з коротесенькими лапками і довгою шерстю. Пекінес вражає своєю королівською поважністю і почуттям власної гідності. Ці малюки покликані бути веселими друзями для своїх господарів, але вони мають і задатки охоронця. Своїм гучним гавкотом захистять і себе, і свого власника. Пекінеси потребують до себе великої уваги і не дуже полюбляють жити поруч з іншими тваринами. Ці песики активні та енергійні, полюбляють бавитися і часто щось витівають. Тому якщо їх залишити на самоті або не звертати на них увагу, то вони почнуть наводити порядок в домі. Наприклад, вистрибуючи в ті місця, куди йому забороняють, або розкидати речі. А взагалі ці маленькі бешкетники обдаровують своїх власників любов'ю і відданістю.